спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Нік! Привіт, малеча! То, малеча! Тобі самому і півроку немає! Зате я тисячі легенд знаю. Я почуваю себе старим. Ні, навіть древнім. Зовсім ти не древній, Шево! Я знаю, коли тебе купував! Був би я чорнокнижником. Чорнокнижником? Розкажи легенду! Якось літом зібралося два куми – Гордій та Гриць – збирати та сушити сіно. Жарке літо було, але треба було дивитися, щоб часом дощ не пішов. Грицю, посторожіть моє сіно, я додому збігаю. Замить якусь вернусь. Добре, тільки вертайтесь, бо якщо дощ зачнеться, я сам не впораюсь. Скоріше я футбол на балет проміняю, ніж дощ почнеться. Я це запам'ятаю. Попросивши кума, пішов Гордій по своїх справах, але обманув він кума. Так Гордій чорнокнижник? Навіть і не підозрював Гриць, хто у нього в кумах. А чорнокнижник Гордій тим часом заглянув у свою велику книгу чар та заклять і почав ворожити. О ні, Шево, так нечесно! Ти знав! Звичайно, чорнокнижник начарував грозу, а сам сховався за хмарою, щоб дивитися на шкоду, яку вона принесла. Кашу треба було їсти! Порозкидав сіно полем, злива його рясно змочила, а блискавка спалила те, яке ще мокрим не було. Нічого Гриць зробити не міг. Ах ти ж, гроза нещасна, щоб тобі! Зі злості закинув Гриць у хмару свій ніж. Як дивувався, коли ніж до нього не повернувся. Раптом зникла хмара, знову засвітило сонце. А ще більше здивувався Гриць, коли за мить з'явився його кум із перебинтованою головою. Ох, куме, де ж ви були? Гроза все наше сіно намочила. І що у вас з головою? Та я віл рогом ударив, то я прийти не міг. Раптом помітив Гриць у кума свій ніж, яким щойно у хмару влучив. Тоді зрозумів він, то його кум. А, то ви, куме, чорнокнижник? Куме, як ви могли? Ми ж з вами дітей хрестили, а ви грозу насилаєте. Куме, а що я маю робити, як я чорнокнижник? Але знав Гриць, що робити слід. Взяв він кума за бороду та до церкви потяг. Гордій пручався, але на допомогу односельчани прийшли. Вони тричі чорнокнижника навколо церкви обвели. У церкву завели і хрест поцілувати наказали. Зникла борода і одіж чорнокнижника. Став Гордій знову кумом. І навіть згадати не міг тих часів, коли чорнокнижником був. Шево, а якби кум Гриць не знав, як Гордія розчарувати? То був би Гордій і далі чорнокнижником. Але я про чорнокнижників якось іншим разом ще розповім. Від мене, старого, не можна багато вимагати. Бувайте, діти! Ти не старий, ти хитрун! Усім па-па!